Доброго дня! Вас вітає інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. В студії Наталі Якобсон. Починаємо денний випуск новин. Морпіхи, десантники, нацгвардійці, військові льотчики та морські піхотинці зібрались на змагання з кросфіту. Чим завершився чемпіонат серед військовослужбовців та чи були переможці, знає Віолетта Арутюнян. Кросфіт – це система фізичної підготовки, яка вже понад 10 років використовується у підготовці військових країн НАТО. Для української армії ця методика поки що нова. А от у Миколаєві місцеві тренери-волонтери безкоштовно навчають вояків. І сьогодні вже відбулися другі змагання з кросфіту. Ми просто підтримуємо військових завжди. Завжди, коли щось є там з військовими, везде, де ми можемо їх підтримати, ми стараємося підтримати. Тому що це ті люди, які сьогодні з оружием в руках захищають нас там на фронті. Пілотний проект з підготовки інструкторів для військових частин стартував у Миколаєві півроку тому. Його ініціаторами виступили Всеукраїнський центр волонтерів «The People's Project» та місцевий спортивний клуб. Сюди приходять, прежде всего, для того, щоб поправити своє здоров'я і, в частності, кросфіт, яким я теж займаюся, він придает такие силы и энергию на целый день. Вот человек, который приходит сюда ранним утром или вечером, заряжается энергией, и сама система CrossFit, она позволяет организму получать нагрузки не сразу, а постепенно, и вырабатывает такое качество, как выносливость. Сергій Комлик – один із військовослужбовців 36-ї бригади морської піхоти. Служить батьківщині вже п'ятий рік. У змаганнях бере участь не вперше. Він, як ніхто, знає, наскільки важливі такі заняття серед військовослужбовців. Адже мати гарну фізичну підготовку та впродовж служби підтримувати її – одна зі складових могутньої армії. В дисципліни кросфіт входять ті вправи, які безпосередньо переплітаються з нашою діяльністю в армії. Тобто, коли ми переносимо тяжкі вантажі, там, цинки з боєприпасами, ящики з боєприпасами, коли ми загружаємо ті ж самі мішки з піском, яким ми укріплюємося, тобто ми підіймаємо тягар. Якщо, наприклад, мого бойового товариша поранить або чимось придавить, мені потрібно буде витягнути. Тому тісно переплітається кросфіт, і це дуже важливо. Кросфіт «Бенчмар» – змагання командні. Склад – три учасники. Кожен із них мусить виконати свій індивідуальний комплекс вправ, а потім разом ще один залік. У підсумку найкращий результат показала збірна команда – морські піхотинці разом з десантниками. Віолетта Рутінян, Олександр Попов для телевізійних новин Миколаївщини. А за минулу добу російсько-окупаційні війська продовжили інтенсивні обстріли наших позицій. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. На Луганському напрямку з використанням мінометів різних калібрів, протитанкових ракетних комплексів та гранатометів ворог обстріляв Костомарове, Кримське, Новоолександрівку, Трьохізбанку і Сокільники. По станиці Луганській вівся вогонь з озброєння БМП, гранатометів та стрілецької зброї. На Маріупольському напрямку з мінометів, гранатометів і великокаліберних кулеметів обстріляли позиції поблизу населених пунктів Широкине, Гнутове, Водяне, Новотроїцьке, також Талаківку та Павлопіль. На Донецькому напрямку в районі Авдіївки противник застосував міномети 120-го калібру. Загалом у зоні проведення АТО за добу відбулося 35 обстрілів наших позицій. А в селі Себіне Новоодеського району рівно 10 років тому розпочали роботи з відбудови старовинного храму архістратига Михаїла. Як відбувався процес відродження церкви, дивіться в сюжеті Тетяни Бакоцької. В Миколаївській області є всього декілька храмів, освячених у честь архістратига Михаїла. Один із них, збудований до революції, знаходиться у селі Себине Новоодеського району. Перший дерев'яний храм у колишньому козацькому зимівнику спорудили 210 років тому. Минуло 100 років і в селі освятили вже кам'яну однопрестольну церкву в честь архістратига Михаїла. При храмі діяла церковно-приходська школа. Та у роки безбожництва гірка доля не оминула і храм у селі Себине. У 1929 році церкву перетворили на сільський клуб. Пізніше тут було складське приміщення і спортзал. У 1980-х роках від колись величної будівлі залишилися лише стіни. Період відродження храму архістратига Михаїла розпочався в 2006 році. Було піднято от, купола, все
встановили, всередині повністю все зробили, тому що не було нічого, ні криші, не було нічого. І от це благодаря Михайлу Івановичу Кондратьєву, який він саму більшу лепту сюди вніс. Відродження храму архістратига Михаїла стало чи не головною справою життя благодійника Михайла Кондратєва. Цими днями минуло 40 днів із дня відходу до вічності відомого миколаївського громадського діяча. За вагомий внесок у розвиток духовного життя на Миколаївщині, саме в цьому храмі нещодавно Михайла Кондратєва нагородили орденом святого рівноапостольного князя Володимира. Це не тільки наш храм, він встановив багато. І от тут також через степове село Воронцівка, там також він вніс туди свою лепту. Багато він займався, навіть і не в Матіясові був, теж там зрадив храм. Зараз у храмі архістратига Михаїла проводять богослужіння, горять свічки, пахне ладаном, возносяться молитви до Бога. Храм знову став центром духовного життя села Себине. І хотілося б вірити, що роботи з реконструкції старовинної сакральної будівлі триватимуть і надалі. Тетяна Бакоцька, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. До інших тем та подій театральна фантазія «Дом, который построил Свіфт» знову вразила глядачів. В Миколаївському обласному палаці культури молодіжний театр «Парадокс» надав можливість повністю зануритися в творчість та найголовніше в останні дні життя ірландського письменника. Там був і наш Олександр Гордієнко. Джонатан Свіфт – один з найзагадковіших британських письменників кінця 17-го, початку 18-го сторіччя. В першу чергу для широкого кола читачів він відомий як автор книги «Пригоди Гулівера». Сьогодні на суд нашого зрителя, зрителя неслучайного, умного, думаючого, вірного за многі роки, ми представляємо спектакль по п'єсі Григорія Горіна «Дом, который построил Свіфт». Это театральная фантазия, рассказывающая о жизни, деятельности и последних днях великого Свіфта. Письменник, божевільний, філософ, церковний діяч, сатирик. Хто ж він, Джонатан Свіфт? Яким в спектаклі хочуть показати життя Свіфта актори? В принципі, в ньому є все. І любов, і предательство, і філософство. Я думаю, кожен зритель для себе знайде, що цікавого підчеркну тут. Но вы знаете, что здесь происходит? А что здесь происходит? Сумасшедший дом! А вы говорите, сумасшедший дом! У виставі вигадані персонажі книг Свіфта – велетні, ліліпути, лапутяни – стають невід'ємною частиною реальності, в якій живе оголошений божевільним головний герой. І часто неможливо зрозуміти, де справжні події, а де його фантазії і вигадки. Прибулому до Свіфту доктору Симпсону разом з глядачами довелось пережити всі дивовижні події в цьому будинку, для того, щоб зрозуміти і осягнути геніальність самотнього художника. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Свято краси та грації. 10 дівчат з 3 районів області та Миколаєва боролися за титул і корону в конкурсі краси «Королева Побужжя». Тож, хто став переможницею та які сюрпризи чекали на глядачів – у сюжеті далі. За короткий проміжок часу дівчатам, учасницям конкурсу, довелось навчитися тому, чому професійні моделі вчаться роками. Виснажливі репетиції, відпрацювання номерів, підготовка та примірка костюмів та всі конкурсантки викладались наповну. Вони більше стараються, вони більше хочуть, вони більш відповідальні, вони більш іскренні, вони умнички. За півтора місяця вони освоїли дуже складну програму. Я хочу сказати, що вони дуже талантливі. Очень харизматичные, интересные, танцевальные. Просто все комплименты для них. Спочатку, за задумом організаторів, конкурс «Королева Побужжя» мав зібрати дівчат виключно з Миколаївського, Очаківського та Березанського районів. Та пізніше прийняли рішення запросити і учасниць Миколаєва. Миколаївські дівчонки, ви знаєте, вони, во-первых, підчеркнули, от для интереса просто было. Все же думают, что у нас самые красотки всегда в городе. И сегодня на сцене мы не увидели, кто из города, а кто из района. Если бы не называли ведущие, то никто бы не узнал никогда. До основної програми виступів увійшли привітання та знайомство з конкурсантками, виходи у спортивному вбранні та в купальниках, а також конкурс талантів. Учасниці співали, танцювали, декламували власні вірші і навіть малювали. Кожна з дівчат намагалася продемонструвати свої вміння якнайкраще. Вишиваночка, подивись, яка файна панночка, я тобі співаю.
Ведучими заходу виступили учасники команди «Легко і просто». Хлопці і учасниць підбадьорювали, і глядачам надавали сумувати жартами та кумедними конкурсами. Також для підготовки конкурсу організатори запросили кращих миколаївських режисерів, хореографів, візажистів та стилістів. Этот конкурс, я думал, как сказать, этот конкурс – это мой такой вызов, мой такой инструмент для того, чтобы привлечь внимание к нашей сельской молодежи. И к культуре в селе, и к спорту в селе. Вот я пытаюсь такими мероприятиями, громкими, статусными, привлечь всех наших власть имущих людей, чтобы они приезжали к нам, видели, что этим людям нужно себя показывать, проявлять, и они достойны вот таких наград и таких мероприятий. Перед фінальним виходом на присутніх чекав несподіваний сюрприз – виступ відомих поп-виконавців братів Борисенків. Організатори та члени журі вирішили не оминути увагою жодну з дівчат. Кожна отримала титул та подарунки від партнерів та організаторів. А переможницею конкурсу «Королева побужжя» стала Лідія Куцюрубенко – чарівна дівчина з села Благодарівка Миколаївського району. Дівчина отримала головний приз – 10 тисяч гривень та корону. Ой, я така рада, я не очікувала цього. Ну, я думала просто взяти участь і все, а так на корону ні. Я дуже, я прослізилась, і в мене сльози ручьем, я не ожидала взагалі такого, взагалі, не знаю, що сказати. Куча так переповняє все, що я не можу висказати би це. Та на цьому організатори не збираються зупинятися. В планах ще кілька масштабних заходів, та поки інформація про них зберігається у таємниці. Що ж до конкурсу «Королева побужжя», то відтепер він стане щорічним, і кожна з красунь Миколаївської області матиме змогу показати себе і поборотися за почесне звання та корону «Королеви побужжя». Катерина Лисюк, Андрій Завородній, телевізійні новини Миколаївщини. І цей сюжет завершує денний випуск телевізійних новин Миколаївщини. Наша інформаційна служба продовжує свою роботу. В 19-й я запропоную вам набагато більше новин. Ну а поки вдалого продовження цього дня. До зустрічі!